Уявіть, ти все своє життя займаєшся мистецтвом, ти пережив зраду батька, смерть матері, еміграцію, десятиліття мовчання, і от тільки тепер, у 70, весь світ нарешті бачить тебе. Це невигадана історія, це Луїза Буржуа, художниця, яка перетворила власну біль на мистецтво і стала однією з найвпливовіших скульпторів ХХ століття. Луїза Буржуа народилася 25 грудня 1911 року в Парижі. Її батько займався реставрацією старовинних гобеленів, і маленька Луїза з дитинства замальовувала зношені місця на тканинах. Вона буквально відновляла те, що було зруйновано. Як це було символічно, ви зрозумієте потім. Вона вивчала математику в Сорбоні і казала, математика давала мені спокій там, де немає місця для тривоги. Але в 1932 році померла її мати, і Луїза залишила математику назавжди. Ось що ви маєте знати про її дитинство. Воно було дуже важким. Батько Луїзи роками мав роман з її гувернанткою прямо вдома, при всій родині. Мати знала, Луїза теж знала, і всі мовчали. Ця зрада стала відкритою раною, яка кровоточила все її довге життя. І пізніше Луїза скаже, моє мистецтво – це екзорцизм. Я руйную те, що мене переслідує. І вона буквально це робила. Її найвідоміша скульптура тих років – це знищення батька, великий стіл, навколо якого діти розривають батька на частини. Це не метафора, це терапія. Але ось що дивно, при всьому цьому найніжніший образ у її творчості – це павук. Павук і мати Маман. Так називається її найвідоміша скульптура. Гігантський павук, вишки понад 9 метрів. Вони стоять перед найбільшими музеями у світі. Люди їх фотографують, туристи зупиняються, діти підходять ближче і завмирають. Але мало хто знає, що цей павук – це портрет матері. Луїза сказала, моя мати була павуком. Вона була моїм кращим другом. Як павук вона захищала, плела, будувала. Та ж мати, яка реставрувала гобелени та яка знала про зраду чоловіка і мовчки тягла сім'ю далі. Луїза боялася павуків усе дитинство, а потім зробила павука символом сили. Це і є її мистецтво перетворювати страх на красу. У 1938 році вона приїхала до Нью-Йорка, вийшла заміж за американського мистецтвознавця і наступні 40 років майже в повній тиші. Вона творила постійно скульптури, інсталяції, гравюри, малюнки, але світ її не помічав. Першу персональну виставку вона провела у 45-му році, і вона пройшла майже непомітно. Її чоловік помер у 73-му, вона залишилася сама. А потім у 82-му Нью-Йорк, музей сучасного мистецтва МоМА, Луїзи Буржуа, 71 рік, і МоМА відкриває її першу в своїй історії персональну ретроспективну виставку живої художниці. Весь світ нарешті зупинився і подивився. Луїзі Буржуа знадобився 71 рік, щоб її помітили. А знаєте, що вона робила до останніх днів? Кожної неділі вона відчиняла свою майстерню для молодих художників. Просто так, без оплати. Вона померла у 2010 році у 98 років. І до останнього дня творила. Луїза Буржуа прожила майже сторіччя. Вона не мала слави в молодості, не мала визнання в зрілості, але вона мала щось інше. Вона мала своє мистецтво, як єдиний спосіб витримати те, що з нею відбувалося. Мистецтво – це гарантія здоров'я, казала вона. Можливо, це і є найважливіше, що вона нам залишила. Не павуки, не виставки, а дозвіл перетворити свій біль на щось справжнє. Якщо вам теж близька ця тема, підпишіться на цей канал, поставте, будь ласка, вподобайку. Наступне відео про художника, чию роботу знають усі, але чиє ім'я майже ніхто не пам'ятає. Дякую за перегляд і до наступної зустрічі. Па-па!